Доброго дня, мої маленькі друзі! З вами знову Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Тема нашого сьогоднішнього уроку – органи травлення людини, їх значення. Будь ласка, подумайте, які умови потрібні для життя людини. Правильно, щоб рости та розвиватися, навчатися та працювати, людині потрібна їжа. Харчування – це неодмінна умова твого життя. З їжею до твого організму потрапляють поживні речовини, необхідні для роботи всіх органів. Тобі потрібні різноманітні поживні речовини, що містяться в продуктах харчування, рослинного та тваринного походження. Перетворення їжі в організмі людини на поживні речовини називають травленням. Воно відбувається в органах травлення, які складають травну систему організму людини. Спочатку їжа потрапляє в ротову порожнину. Тут вона подрібнюється зубами, переміщується язиком і змочується слиною. Вже в ротовій порожнині їжа починає перетравлюватися під впливом слини. Пережована їжа через глотку стравоходом потрапляє в шлунок. Тут вона перебуває 1-4 години. За цей час у шлунку їжа частково перетравлюється під впливом шлункового соку. Зі шлунку їжа надходить у тонкий кишечник, де остаточно перетравлюється. За допомогою жовчі, яку виробляє печінка, і травних соків, їжа перетворюється на поживні речовини. Вони проникають через стінки тонкого кишечника в кров. Кров розносить поживні речовини до всіх органів. Неперетравлені рештки знаходять у товстий кишечник, а з нього виводяться назовні. Будь ласка, давайте згадаємо, який же шлях проходить їжа в органах травлення. За схемою. Розглядаємо. Травна система складається з ротової порожнини, глотки, стравоходу, печінки, шлунку, товстого та тонкого кишечника. Поживні речовини – це білки, жири, вуглеводи. Ці речовини є будівельним матеріалом для твого тіла та дають енергію для роботи всіх органів. Щоб з поживних речовин утворилася енергія, потрібний кисень. Недотримання правил здорового харчування може стати причиною захворювань органів травлення. В органах травлення з їжі утворюються необхідні для твого життя поживні речовини. Стеж за здоров'ям своїх органів травлення. Давай згадаємо, де ж у твоєму тілі розташовані основні органи травлення. Звичайно, ще раз повторимо, це ротова порожнина, стравохід, шлунок, печінка, жовчний міхур,
Також у нас є тонкий кишечник, товстий кишечник і пряма кишка, через яку виводяться всі неперетравлені рештки. Молодці, ви впоралися з завданнями нашого уроку. Я вами дуже пишаюся. Якщо наше відео було вам корисним, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал та ми чекаємо від вас коментарів. До побачення, до нових зустрічей!